Друзі, спекотна Іспанія, міста Вальядоліт передають вам вітання через цей сучасний міський кросовер Renault Captur. Світова прем'єра відбулася на початку березня 2013 року. І з того часу Renault Captur невпинно завойовує прихильність та серця своїх покупців. За перше півріччя 2023 року Captur посів друге місце за об'ємами продажів в модельному ряді Renault в світі. Продано понад 86 тисяч моделей, і ця цифра зростає по сьогоднішній день. Тож цей автомобіль має гарну репутацію, підтверджену вибором покупців. Сьогодні на огляді у нас максимальна комплектація Intense. Отже, що ми маємо? Передні та задні парктроніки, денні дизайнерські LED-вогні C-Shape, Full LED ближній-дальній, двокольорові легкосплавні диски R17, двокольоровий кузов, бічні дзеркала в колір даху, хромовані накладки, безключовий доступ, задні дизайнерські LED-вогні. Також хотілося зауважити, що двері виконані таким чином, що вони повністю закривають порог, а відповідно ваш одяг завжди залишається чистим. Рухаємось далі по комплектації. Автомобіль оснащений повним електропакетом. 4 імпульсні склопідіймачі, відповідно і блокування задніх склопідіймачів також. Дзеркала з електроприводом та обігрівом з функцією автоскладання. Автомобіль оснащений датчиками дощу та світла, круїз-контроль з обмежувачем швидкості, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, запуск двигуна кнопкою, клімат-контроль, дзеркала з електроприводом та обігрівом, електричний ручник з функцією автохолд, чудова підсвітка в дверних картах, яка регулюється за допомогою мультимедійної системи EasyLink. Задній ряд доволі просторий. Він оздоблений двома розетками USB, одна розетка 12 вольт, LED-світильники. Основною родзинкою даного автомобіля є модульоване багажне відділення. З 422 літрів ви можете його перетворити в 536. Але якщо цього вам недостатньо, Renault Captur має задній сувний ряд сидінь. Перейдемо до технічної складової. В той час, коли багато виробників переходять на трьохциліндрові двигуни для здешевшення вартості автомобіля, компанія Renault пропонує повноцінний чотирьохциліндровий двигун. Це спільна розробка концерну Renault-Nissan та компанії Daimler. Двигун 1.3 турбобензин, 113 кВт, має 155 кінських сил. Його максимальна заявлена швидкість – 202 км на годину. Середні витрати пального – 6,6 літрів, а інтервал обслуговування – 15 тисяч або один раз на рік. Автомобіль оснащений роботизованою коробкою передач з подвійним мокрим щепленням від компанії Getrak. Що стосується обслуговування, рекомендована заміна масла через 50 тисяч кілометрів. Що зацікавив даний автомобіль, з радістю чекаємо вас на проспекті Степана Бендери, 24D, автосалон Renault Winner Оболонь. Запрошуємо вас підписатись на наш YouTube-канал Winner Automotive. Далі буде більше корисної інформації.